Я мріяла, ще мені було 6-7 років, виступати на сцені. І мої батьки казали, це певно буде артистка. Артисткою я не вийшла, на завідувачу клубу вийшла. Так розповідає про свою омріяну професію жителька села Баглайки Галина Гриндій, яка не уявляє свого життя без сільського клубу, адже працює завідуючою там уже 34 роки. Загалом у Баглаєцькому сільському клубі наразі діють 4 гуртка, розповідає Галина Гриндій. Фольклорний колектив «Баглайчаночка», так фольклорний колектив дитячий «Непосиди», любительське об'єднання «Рушничок» і клуб «За інтересами Криничка». Фольклорному колективу «Баглайчаночка» 33 роки. Переважно виконують українські народні пісні. Пісні виконуємо фольклорно-українські народні пісні, які були побутували в нас колись давно в нашому селі. Весільні виконуємо пісні. Учасниця гурту «Баглайчаночка» Тетяна Дрозд працює технічним працівником в Западинській гімназії. В колективі співає 10 років. Каже, для репетицій завжди знаходить вільний час. Я можу з роботи відпроситися, я можу брати підміну в дівчат. От сьогодні я взяла заміну. І прийшла, і відпускають, і розуміють. Бо якби не було цього, я не знаю, що в селі. Пізно ввечері ми можемо йти ще з сусідкою підспівувати те, що ми репетирували тут. При Баглаєцькому клубі також працює бібліотека, фонд якої, каже Галина Гриндій, налічує близько 8 тисяч книг. Видає книги також завідуюча, так як бібліотекаря у них немає. Відвідує бібліотеку 45-50 читачів, як який рік. Багато приходить до нас читати і дітей із сусіднього села, села Западинець, які живуть на цю сторону. Також приходять і такі жінки пожилі. То я їм додому ношу, вони мене часом просять, Галя, візьми книжечку, і додому приношу. І от нас така жіночка одна в селі, Кирилюк Оксана Матвіївна, вона нас начитала за рік 260 книг. Працює клуб з 1964 року, каже Галина Гриндій. Додає, за роки свого завідування клубом більшість ремонтних робіт роблять власними силами. Білимо, підлогу красили. Зараз нам громада наша зробила підлогу, ми постелили. Клуб, бачите, в нас такому воно старому стилі. Ми трошки ремонт тут робили, хотіли б ще, щоб нам трошки замінили вікна. Поремонтувати двері. Так думаємо, що це громада нам така вже допоможе. От, і десь треба трошки вже якусь на нього зробити накладку, шубу чи що, щоб його під таким, у нас такий мащений, знаєте, колишній ще, глинобитний клуб. До Западинсько-Старостинського округу входять 2 села, каже староста Валентина Костянтін. Це село Западинці і село Баглайки. У даному селі Баглайки проживає десь 160 жителів. Западинці налічують десь до 900 людей, там більше набагато село, ніж Баглайки. За словами Валентини Костянтін, кошти на сільський клуб виділяються. Та точної суми фінансування жінка не називає. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.